23 жовтня. І так, я вияснив причину, з якої плоди інжиру от так от тріскаються. Вони тріскаються не за того, що є зайва волога, а за того, що ночі дуже холодно, йде перепад температур, тому падають листя. От, і плоди розтріскуються. Ну от на сьогодні вони так виглядають. Тобто я так думаю, що багато з них ще встигне набрати, як от помідори, жовтий колір. Можливо, тоді вони достигнуть. Так вони виглядають. Але з-за перепадів, коли вже дозріває плод, він лопається. Тобто от є капелька вологи, крапля, можливо, видно. Іде тиск, відбувається тиск на вході у листочок вологи, і вона листочок відпадає таким же чином, подібно щось відбувається і в плодах. Отак воно виглядає. Ну, якби було опалення, то краще було. Ситуація була б краща. Не було б таких розтріскування плодів небажаних. Того, що плоди від цього страдають. Ну, вони, можливо, їх раніше треба зривати. От я не знаю, достигнуть такі плоди отакого кольору, отакого. Зможуть вони набрати свою технічну зрілість чи ні? Подивимося далі. Ну, листя вже опадає, вже доволі холодно. Якщо листя впаде, то впадуть і плоди. Це процес, такий процес йде одночасно.